Неформальне спілкування. Гравці Народного футбольного клубу «Ураган» зустрілися з юними вболівальниками. Під час зустрічі провели автограф-сесію. Більше розкаже Тетяна Дадак. Серед тих, хто прийшов поспілкуватися з кумирами, 8-річний Матвій. Хлопчик хоче дізнатися, як гравці «Урагану» розпочинали свій футбольний шлях. Я хочу запитатися гравців, як вони в наших годах гуляли. Забиваю голи і мені дуже подобається бути нападаючим. Я хочу стати Мудриком і гуляти в команді «Урагана». Футзаліст Ігор Корсун ділиться, такі події зближують гравців та вболівальників. Чоловік додає, і сам в дитинстві мріяв поспілкуватися із гравцями легендарних команд. Маленькі вболівальники, хлопчики, які мріють стати професійними футзалістами, мають змогу поспілкуватися з гравцями команди, запитати, скажімо так, рецепт того успіху, як досягти цієї мети. Та й для звичайних вболівальників, мені здається, це теж дуже цікаво. На зустрічі юним спортсменам футболісти розповіли про свої успіхи та невдачі у кар'єрі. Шлях до успіху, він лежить через і невдачі бувають, і все. Головне не здаватись, завжди працювати і йти до своєї цілі. Наразі футбольні матчі проводять без вболівальників. Гравці «Урагану» зізнаються, на полі бракує підтримки глядачів. Завжди приємно грати тільки при повних трибунах, коли вболівальники підтримують та женуть вперед команду. Але на даний момент маємо те, що маємо, тому хочеться сказати дякуємо Збройним нашим силам, що ми маємо просто можливість грати. Під час зустрічі серед дітей провели міні-вікторину, а також юні вболівальники зробили фото із футзалістами.